Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Російська армія вдарила 3 ракетами по Харкову. Удари припали на промзону в Холодногірському районі міста, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Начальник облвійська адміністрації Олег Сінігубов запевнив, що обійшлося без постраждалих. Інформація щодо наслідків уточнюється. На цю хвилину на Харківщині відбій повітряної тривоги, але небезпека залишається для Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. У Запорізькій та Дніпропетровській областях загроза застосування ворогом ударних БПЛА. Українські захисники на Бахмутському напрямку пробили лінію оборони противника, яку він намагався втримати усіма резервами. Про це повідомив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. У важких боях наші воїни розбили і повністю вивели з ладу одні із найкращих і найбільш підготовлених частин. Йдеться про 72-го окрему мотострілецьку бригаду, 31-шу та 83-ю окремі десантно-штурмові бригади. Просунувшись, українські військові намагаються перерізати шляхи постачання. Наразі російські війська намагаються відновити наступальні дії на Куп'янському та Лиманському напрямках і ведуть активну підготовку. Після звільнення Андріївки та Кліщіївки ворог намагається відновити втрачені позиції та вдається до штурмів, щоправда, безуспішних. Наразі триває відтісняння росіян від залізничної колії та траси на Бахмут. До неї залишилось 3 кілометри. Якщо українським підрозділам це вдасться, логістичне забезпечення Бахмута значно ускладниться. Але без звільнення Кліщівки втілити це було б неможливо. Цей населений пункт дуже важливий тактично, в плані того, що це звільняє нам для подальшого просування територію і досить сприятливий плацдарм для подальших просувань. Також це оголяє фланг, південний фланг Бахмуту, і наближає нас до цього населеного пункту. Проведення виборів під час воєнного стану неможливе. Громадські організації підписали колективний лист, де наголосили, самі по собі вибори не дорівнюють демократії, а їхнє проведення під час війни фактично забороняє Конституція. У громадській мережі «Опора» наголошують, хоч офіційно вибори не готують та розмови про них точаться в українському політикумі, лунають заяви про можливість проведення голосування від деяких наших зарубіжних партнерів. Тому громадські організації вирішили діяти на випередження. Вибори і воєнний стан несумісні. Про це фактично йдеться у листі, який зранку підписало понад 100 громадських організацій України і підписантів щогодини більше. Одна з ініціаторок відозви – очільниця мережі «Опора» Ольга Айвазовська. Вона каже, хоча формально Україна до виборів ані цього року, ані поки наступного не готується, та певна загроза є. Про можливі перегони попри війну говорить частина політикуму, та й закордонні партнери іноді натякають, ніби вибори потрібні, аби довести демократичні процеси в країні. Але це вкрай небезпечний шлях. Дискурс є в політичному полі. Я згадувала президентські вибори в Сполучених Штатах, де тема України, демократії обговорюється. До закінчення активної фази війни демократичні вибори неможливі. Їх початок без усвідомлення, як вони закінчаться, чи буде забезпечено кінцевий результат, дуже ризикований для держави і для країни. Підписанти переконані, проведення виборів не є автоматично показником демократії, адже волевиявлення проводять і сусідні диктаторські Росія та Білорусь. Водночас під час воєнного стану значно обмежені права і свободи громадян. В Україні знищена інфраструктура для проведення голосувань. Приблизно 7 мільйонів громадян за кордоном, 1 мільйон захисників на фронті. А без них демократичні вибори неможливі. Більш того, ніхто не може гарантувати безпеку людям на дільницях. Саме тому під час воєнного стану фактично вибори забороняє Конституція, каже колишній заступник голови ЦВК Андрій Магера. У нас є принаймні 2 серйозні перешкоди для проведення виборів. Перша – правова перешкода, друга – організаційно-технічна перешкода. Конституція насправді забороняє. Є положення, що вибори в Україні відбуваються після закінчення дії воєнного стану. Це теж норма заборони.
Комітет виборців України не підписував відкритого листа. Однак і тут вважають, поки триває війна, жодні вибори не на часі. У нас є великі проблеми із реєстром виборців. У перегонах не зможуть взяти повноцінної участі ані політичні партії, балотуватися не зможуть і військові. Зараз є дуже велика спокуса провести вибори без військових. Мовляв, хлопці, ви воюєте, це дуже добре, а ми тут швиденько справимося без вас. Проводити вибори без них, ну, це з одного боку цинічно, з іншого боку це порушення певних стандартних виборів. Парламентські вибори в Україні мали відбутися 29 жовтня цього року, та вочевидь їх не буде. Президентські були заплановані на 31 березня 24-го. Їхнє проведення формально під питанням, то у Верховній Раді запевняють, гроші на вибори не закладені у проєкті бюджету на наступний рік. А говорити про те, чи будуть українці голосувати, зарано. Наразі воєнний стан продовжений до 15 листопада цього року. Ми бачимо, що Міністерство фінансів і уряд не забюджетували вибори на наступний рік. Зокрема, це і тому, що формально немає підстави, бо діє воєнний стан, і, зокрема, тому, що ніхто не розуміє до кінця цю суму. Це величезні гроші, які наразі теж є куди державі спрямовувати на зміцнення обороноздатності. Хоча готуватися до наступних виборів уже можна, парламент, на думку експертів, має почати розробляти законопроєкт, який дозволить провести вибори за нових реалій, приміром, на повернених територіях, а ще і з політиками, які пройшли люстрацію. Заступник голови парламенту каже, закони поки не розробляють, однак готові це зробити, щойно виникне нагода. Наразі ж фахівці вважають, на підготовку нової законодавчої бази та повноцінних виборів може піти від половини до кількох років. Ольга Чайкова, Володимир Коваленко, «Факти», ICTV, «Єдині новини». 34 медалі, зокрема 12 золотих. В Україну після тріумфального виступу на іграх нескорених у німецькому Дюссельдорфі повернулася наша збірна. Це найкращий результат за всю історію участі українських спортсменів в іграх. Привітав наших героїв президент Володимир Зеленський. Як зустрічали збірну нескорених українських героїв у Львові, бачила Мирослава Соколовська. Так щиро та радісно українську збірну після неймовірного виступу на іграх нескорених сьогодні зустрічали у Львові. 25 ветеранів, ветеранок і нинішніх військовослужбовців повернулися додому із 34 медалями. 12 золотих, 14 срібних і 8 бронзових. Це справжній тріумф. Найкращий результат за всю історію виступів нашої збірної на іграх. Загалом у німецькому Дюссельдорфі українці змагались у 9 видах спорту, зокрема легкій атлетиці, веслування на тренажерах, плаванні, стрільбі з лука, настільному тенісі, що цього року дебютував у програмі ігор. Найтитулованішим представником збірної став військовослужбовець 17-ї окремої танкової бригади Назар Вознюк. Він виборов 6 медалей, 4 золота та 2 срібла у плаванні та веслуванні на тренажерах. Для мене найважче вдалося веслування, адже, відверто кажучи, на момент змагання сів в концепт для веслування, ну, може 20-й, а може і 19-й раз я вже збився з ліку, тому що ніколи раніше їм не займався. Учасники кажуть, що використовували усі можливості, аби донести світовій спільноті та її лідерам інформацію про війну в Україні та необхідність надання нам техніки та озброєння. Майже кожне нагородження відбували за участі посол європейських високопосадовців рівня міністра оборони та безліч депутатів європейських. І з кожним ми могли поспілкуватися в неформальній обстановці. Кожному доносили нашу подяку, кожному доносили наші побажання. Після ігор Назар, як і чимало інших учасників, повертається на фронт, щоби й там здобувати щоденну перемогу над ворогом. Скарбничку здобутків збірної поповнив також 26-річний Олександр Будько. На псевдотерен торік під час контрнаступу на Харківщині боєць втратив обидві ноги. Свою першу медаль ігор нескорених Олександр завоював у змаганнях із плавання. Захисник став бронзовим призером на дистанції 50 метрів вільним стилем. Загально скажу, що задоволений, тому що це знову ж не так про змагання, як більше про, скажімо, боротьбу. Боротьбу навіть з собою, своїми показниками, а не з показниками там інших людей, або щороку приїжджають нові люди, тому немає орієнтації на якісь там рекорди, скажімо так.
Змагання для ветеранів, які на війні зазнали важких поранень, ініціював 2014 року британський принц Гаррі. Українці до світового руху доєдналися 6 років тому. Цьогоріч в іграх нескорених брали участь майже 600 ветеранів і військовослужбовців із 21 країни світу. Те, що вони зробили, це дійсно неймовірно. Вони подолали себе, плюс вони не мали змоги стільки тренуватися, скільки тренуються інші команди, тому що інші команди живуть мирним життям в своїх країнах, а наші бійці дехто прямо з фронту. За словами міністерки, нині держава та Мінветеранів активно працюють над розвитком адаптивного ветеранського спорту в регіонах та в Україні в цілому, його доступності та інклюзивності. Мирослава Соколовська, Володимир Улюк, Факти СІТВ, єдині новини. У Нью-Йорку відкрилася 78-ма Генасамблея ООН. Тема війни Росії проти України стане однією з основних під час обговорень на різних майданчиках. Президент Володимир Зеленський вже у Сполучених Штатах. На завтра запланований його виступ на Генасамблеї та у Раді безпеки ООН. Просто з аеропорту він поїхав до українських воїнів, які проходять в Америці лікування та реабілітацію. У Сполучених Штатах український лідер планує зустрічі з главою Білого Дому та керівниками обох палат і обох партій американського Конгресу. Зеленський зазначив: територіальна цілісність держави – ключовий принцип усіх базових міжнародних документів, тож має чітку пропозицію, як надати силу статуту ООН і запобігти агресії в майбутньому. Про важливість Генасамблеї ООН і про що говоритимуть на Радбезі із Нью-Йорка спеціальна кореспондентка «Голосу Америки» Ірина Соломко. Сьогодні в Нью-Йорку розпочинається тиждень високих дебатів. Розпочнеться він з виступу президента Бразилії. Після цього має слово взяти президент Сполучених Штатів Джо Байден. Очікується, що, звичайно, окрім теми України та війни України, її боротьби з Росією, також американський президент буде багато говорити про те, яка ситуація зараз в країнах глобального півдня. Буде говорити він про те, що вже Сполучені Штати зробили для того, щоб цю ситуацію стабілізувати, а також про те, що ще планується зробити, зокрема про те, що будуть поділені кошти на певні програми в цьому регіоні. Після виступу Джо Байдена очікується виступ президента Зеленського. Я нагадую, що він також виступає у вівторок. Це дуже така важлива місія для нього – виступати в перший день цих дебатів. Очікується, що, звичайно, він буде говорити і про Україну, про ситуацію довкола війни. І, звичайно, намагатиметься отримати більшої підтримки від країн-партнерів для того, щоб боротися з російською агресією. Також в середу о 10-й годині за Нью-Йорком, це 5-та година за Києвом, розпочнеться засідання Ради безпеки, присвячене теж, знову ж таки, ситуації в Україні. Це буде засідання найвищого рівня. Окрім Володимира Зеленського, очікується, що в ньому візьмуть участь голови делегацій країн-членів Ради безпеки. З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки», для марафону «Єдині новини». Це починалося як хобі однієї людини. Житель Стамбула Йорук Ісік почав відстежувати, як росіяни перевозять крадене в Україні зерно. Для цього він спостерігав за російськими вантажними кораблями у протоці Босфор і виявляв ті судна, які виходили з окупованих портів в Україні. Його роботу почали цитувати провідні світові засоби масової інформації. Репортаж «Голосу Америки» зі Стамбула. Йорук Ісік зі своєї тераси знімає на особисту камеру ще один російський вантажний корабель, який проходить через Босфор у Стамбулі – з Чорного моря до європейських і світових портів. Ісік – політолог. Для нього все починалося як хобі, а нині він заснував інтернет-видання «Босфорський оглядач». Мене цікавить російська зовнішня політика, і спостереження за кораблями на Босфорі справді дає підказки щодо російської зовнішньої політики, що росіяни роблять і що планують найближчими місяцями. Оскільки протока Босфор звужується до кількох сотень метрів, стежити за судами відносно легко. Ісік записує назви кораблів, вантаж, який вони перевозять, і прапор, під яким іде судно. Він співпрацює з міжнародною мережею волонтерів і неурядовими організаціями, які діляться онлайн-даними про рух російських вантажних суден. Ці дані ІСІК публікує на власному сайті bosphorusobserver.com, інформацію з якого користуються організації, які контролюють дотримання санкційних вимог та світові ЗМІ. Я вважаю, що такий моніторинг суден дуже цінний, адже поширеною практикою є маніпулювання сигналом автоматичної ідентифікації AIS. Просто вимикають передавальний транспондер. Ще одна маніпуляція втручається в роботу транспондера, щоб здалося, що корабель знаходиться в іншому місці. Отже, всі ці підказки від ІСІКа є потенційно цінними.
Волошин каже, що такий моніторинг допоміг викрити експорт Росією вкраденого українського зерна та вугілля з окупованих українських портів на узбережжі Чорного моря. Значна частина такого експорту, як зафіксував ІСИК, проходила через Босфор. Водний простір біля Стамбула знаходиться під обмеженою турецькою юрисдикцією та є міжнародним хабом для сотень порожніх вантажних суден і танкерів, які часто змінюють власників. Експерти кажуть, що це ускладнює відстеження кораблів та створює сприятливі умови для тих, хто хоче обійти санкції. Додатковими труднощами у застосуванні санкцій є відмова Туреччини від їх виконання. Анкара каже, що не зобов'язана їх виконувати. Торгівля між Росією та Туреччиною різко зросла з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Росія – країна, на яку наклали в найбільше санкцій, тому більшість людей, які займаються торгівлею з Росією, намагаються приховати свою діяльність. Вони хвилюються, що якимось чином санкції повернуться і переслідуватимуть вже їх. У 2015 році ІСИК викрав російський експорт зброї морським шляхом для сирійського уряду, який воював із повстанцями. Зараз чоловік витрачає більшу частину свого вільного часу на відстеження кораблів. ІСИК очікує, що це може тривати довго, оскільки Росія не демонструє ознак зміни своєї поведінки. Доріан Джонс, Дмитро Колчинський, Голос Америки, Стамбул. Місце, де оплакують загиблих військових з усієї країни, це саме про стіну пам'яті, що біля Михайлівського собору у Києві. Із 2014-го воно стало сакральним для українців. Тож родичі полеглих героїв днями шокувала звістка, що з меморіального комплексу почали зникати світлини. Можливо, конфлікту і не було б, але столична влада не приховує. Вона не опікується долею цього місця. Держава поки теж. Тож будь-які дії складно проконтролювати. Це місце практично ніколи не буває безлюдним. Тут оплакують рідних. Говорять із фотографіями діти, схиляють голови перед загиблими незнайомі люди. І ті, кого знає весь світ. Стіна пам'яті біля Михайлівського собору, де можна побачити тих, хто віддав життя за Україну, почалась зі звичайного банера, який розмістили на виставці військових речей ще 2014-го. Ми побачили, що люди до цього банеру ставляться не просто як до інформаційної таблиці. Вони почали ставити туди свічки, і через деякий час там були просто гори квітів. Люди приходили, дивилися ці списки. Павло Нетьосов тоді займався пошуком та поверненням тіл загиблих. Він почав шукати місце, де можна було б офіційно розміщувати світлини бійців. Тоді ж і звернули увагу на мури Михайлівського собору, храму, який прихистив учасників Революції Гідності. Церква дала дозвіл. Вони тоді сказали, що ми за цю частину стіни не відповідаємо, відповідає місто. Місто сказало, що ми відповідаємо за тротуар, за стіну ніхто не відповідає. І, собственно, з'явилася можливість повісити вже банери сюди. Відтоді на стіні з'явилось фото перших жертв захопленого Криму, учасників Іловайської трагедії, кіборгів. 2020-го команда Павла Нетьосова провела титанічну роботу. Скерували запити в усі структури, які брали участь в обороні країни, і знайшли дані про більшість офіційних загиблих військових до 2022 року. Це понад 4300 українських героїв. У родин отримували свідоцтва про смерть, де уточнювалося, хто ця людина, від чого він загинув. Заключення судово-медичного експерта. Практично нас знали на той момент всі родини України. Та після повномасштабного вторгнення втрати українських сил оборони – це державна таємниця. Тож упорядники дозволили родичам самостійно залишати світлини своїх рідних на мурах, аж поки фотографії повністю їх не заповнили. Ми просто зараз йшли, подивилися, що внизу також люди почали клеїти. Тут ще також наші знайомі. Ми вже приклеїли. Та днями родичів шокувала новина. Зі стіни почали зникати фотографії. І оборвали, наклеїли цю табличку сюди. Катерина одразу приїхала на місце. Ось це мій чоловік. Він був спочатку ось тут. І коли я побачила, що його фотографії немає, я ж кажу, це був шок. Як з'ясували правоохоронці, так, капелан Михайлівського собору вирішив впорядкувати світлини, але не попередив нікого. Нас ніхто не сповіщав про те, що повинна бути якась реконструкція. Це наруга. Це як зламати хрест, прийти на кладовище, зламати хрест або зняти прапор, порвати. Щоб більше не було непорозумінь, родичі вирішили взяти ініціативу у свої руки. Заміну фотографій будуть погоджувати із родинами. Ніхто знімати нічого
не буде самостійно. Ми знайдемо контакти і, можливо, трошки замінимо, щоб вона була більш в придатному вигляді, щоб більше людей помістити сюди. Військові із 241-ї бригади вже взялись за роботу. Вигорілі світлини побратимів замінюють на міцні невеликі таблички. Тут нанесена спеціальна ультрафіолетова защита, тобто вони не будуть вигорати. Є на фотографіях медалі, що отримали за захист. У нас є і герої України. Адже для багатьох людей стіна пам'яті уже сакральне місце. Це мій друг. Так сталося, що він... Тяжко. Він мою маму з окупації звільняв. Масштабне оновлення стіни пам'яті обов'язково буде, каже автор ідеї Павло Нетьосов. Втім, спершу потрібно дочекатись перемоги. І тоді до великої справи обов'язково мають долучитись усі. І столична влада, і держава, яку захищали герої, що дивляться на нас зі світлин. Христина Величанська, Дмитро Кобзар, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини. Через загрозу російських шахедів майже в половині регіонів, переважно сходу і півдня, знову повітряна тривога. На ваших екранах мапа тривог, тож просимо вас бути обережними за можливості піти в укриття або знайти максимально безпечне місце за принципом двох стін без вікон. Марафон триває, залишайтеся з нами.